з міського військомату прийшла на роботу повістка. Мене попередили, видали наказ, і я прибув сюди. Перший раз повістка, але я знаходжусь у військовому резерві. За професією цивільною я юрист, за військовою спеціалістю я психолог. Коли вже прибули, нас розподілили по місцях, визначили наші посадові обов'язки, так, нам розповіли. Військове забезпечення поточної діяльності військовослужбовців, рот, взводів, відділень. Тобто, якщо у когось виникли якісь проблеми психологічні, або вони до нас звертаються, ми їм допомагаємо. Повістка прийшла, але зразу був дзвонок, я за повісткою сам до військкомата прийшов, тому що ситуація серйозна в країні. В 2014 році таким же самим чином прийшлося йти в АТО на Донецькому напрямку. Вже приходилось захищати батьківщину. І зараз, по першому поклику, душа не в неспокої і інакше неможливо. Вдома оставатися неможливо. Є навички, я був командир гранатометного взводу, але тут трохи інші задачі. Ну, з особовим складом, також морально-психологічний стан людей, робота з ними. 5 грудня по 14 грудня на території Херсонської області організовуються тактичні навчання бригади територіальної оборони. На ці збори були привлечені військовозобов'язані Херсонської області, як приймавши участь в бойових діях, так і зобов'язані, які тільки залучились до лав Збройних сил. Основна задача тактичних навчань – набратися опиту, провести злагодження підрозділу і на цей період організувати охорону і оборону важливих об'єктів Херсонської області облрайадміністрації. Військову присягу сьогодні приймало 72 військовослужбовці.